Державне підприємство Львівський державний авіаційно-ремонтний завод, що входить до складу ДК Укроборонпром, передало повітряним силам ЗСУ відремонтований навчально-бойовий винищувач Міг-29. УБ. Літак успішно пройшов випробувальні польоти та відбув в один із бойових підрозділів Збройних сил України. ДПЛ «ДАРЗ» – єдине підприємство в Україні. Яке відновлює Міг-29, винищувач Міг-29 є основним бойовим літаком повітряних сил ЗСУ, багатофункціональність Міг-29 дає змогу використовувати його для виконання завдань протиповітряної оборони і для нанесення ударів по наземних цілях.